використовувати або давати правильні команди. Ні. Друзі, вітаю. Дивлюсь громадське. Якщо Володимира Зеленського оберуть, за кілька годин буде в його розпорядженні. Він зможе вибрати тих, хто йому найбільше підходить. Тобто ще й вибір буде не просто те, що це буде голе якесь поле. А Україна дуже багата на в нас в недержавному секторі. Що дивлюсь громадське, дивлюсь марафон. Пояснюю, що зі мною відбувається. Мене заарештовано, мене позбавлено свободи. Ну, слава Богу, тимчасово, і арешт насправді не справжній. І я бачу ще один такий же, як і я, вже запаркувався позаду мене. Що відбувається? Відбувається те, що в моєму рідному штаті Аризона правила провезення негабаритних і важких вантажів на вихідні дуже сильно відрізняються, ніж під час буденних днів. На вихідних аризоняни їздять дуже багато, природа прекрасна, да? Байки, квадроцикли, хто на озеро з цими водними мотоциклами, хто куди. І тому уряд дуже сильно дивиться на те, що була під час вихідних днів безпека руху. І тому те, що мені дозволено під час звичайного робочого дня, з понеділка по п'ятницю, як виявилось, не дозволено під час вихідних. Під час вихідних та ширина цього самосвалу величезного, новенького катерпілера, який я забрав в порті Балтімор і який я везу на Тихоокеанське узбережжя, ця ширина, коли я їду на вихідних, я зобов'язаний мати ескорт. Я зобов'язаний мати позаду машину з мігалками, з цими прапорцями, яка попереджує учасників руху, що попереду їде щось за широке. Але коли почнеться понеділок, мені цього не треба. Тому мене зупинили, я спокійно визнав свою помилку в тому, що я прочитав документи супроводжуючі, які дозволяють мені вести через Аризону цей вантаж. Ці документи, на жаль, вони дуже сильно в кожному штаті відрізняються. І я уважно читав, але так і не вичитав, що мені насправді потрібен ескорт. Я таку ширину возив в робочі дні і знав, що ескорту не потрібно. Ескорт – це додатковий долар за мілю, треба віддати буде як мінімум. Аризона на цій ділянці приблизно 400 міль, тобто $400 це буде коштувати. Но я зараз нічого робити з цього приводу не маю права, не можу, тому що мені дозволяється також пересуватися лише до 12 годин дня. Ввечері підрахували, да? Державні та громадські інституції Аризони і запропонували законопроект, який уряд Аризони прийняв колись, де вони показують статистику, що рух на шляхах Аризони після обідній час пожвавлюється, і ризики аварій, каліцтва, смертельних, не дай Боже, випадків, ризики збільшуються. Тому уряд Аризони заборонив пересування негабаритних вантажів в вихідні дні після 12 дня. Розумієте, тут все логічно, все продумано, все обґрунтовано. І якщо ти не знаєш законів, то це твої проблеми. І я цього, на жаль, не знав. Я знав обмеження по часу, але я не знав обмеження, що мені потрібен ескорт. І коли я кинувся, в мене якби залишалося ще 4 години, щоб я хоча б до середини штату доїхав. Коли я кинувся, всі ескорти вже заброньовані, розібрані. Хороша ідея, якщо хтось хоче іммігрувати, якось в Штатах жити в відносно прекрасній, недорогій якби ері проживання, мати своїх коней, мати, бо тут все дуже дешево і земля, можна за досить скромні, скажімо так, відносно гроші мати, не знаю, 5-10 гектарів землі, ранчо розбудувати своє, то можна займатися ескортом. Я вже підказую вам, що є дуже великий попит, і два ескорт-сервіси, з якими я розмовляв, вони кажуть, ми просто не можемо впоратися, вибач. Один ескорт сказав, саме раніше, що хтось може до тебе приїхати, це через 2 години. Мені ескорт на 1 годину якби не потрібен, нема сенсу ніякого.
мені легше дочекатися понеділка і вже без ескорту спокійно їхати. От так от. От так от. Такі от правила. Добре, поки я їхав за кермом, після мого звернення співпрацівникам МВС та СБУ України, я дивився марафон, який проводить громадське. Зазвичку я дивлюсь громадське, хоча я вважаю, що громадське лягло під пороха, якщо можна так сказати. Хай журналісти мене не ображаються, але я бачу порушення журналістської етики, бачив їх нараз. Я бачу, як громадське проводило б таку політику, щоб їх менше турбували, з, як я розумію, з уряду, да, і урядових установ. І мені це не дуже якби подобається. Но я не хочу дивитися якийсь канал, який, звісно, належить олігархам. Громадське все ж, як би так не було, все ж є громадським. Тобто там є власники, да, яких підтримують донори. І я дивлюся марафон, і вже в мене складається думка, коли я чую цих людей. Ну, по-перше, там з блоку Петра Порошенка людина, яка казала, що хто це може заявити про те, що нема коаліції. Я дуже задоволений, що мій меседж до українського суспільства про те, що коаліції насправді давно нема, да? Король то голий. Коаліції нема майже 3 роки. Майже 3 роки Верховна Рада України працює поза легальною юридичною площиною. Чому? Ще раз пояснюю на пальцях, хто це пропустив. Справа в тому, що згідно демократичним засадам механізму менеджменту держави, який прописаний в Конституції України, які були взяті від західних суспільств, західних конституцій, да, якби методів управління державою, був взят принцип створення правлячої коаліції. Для чого? Це зроблено для того, щоб не було стол. Стол – це... що таке стол? Це коли літак летить, уявіть собі, пропелерний, і навіть сучасний джет, да? Він не може підніматися, окрім військового дуже потужнього, де відношення конячих сил до ваги літака таке величезне, що він що завгодно там в повітрі може витворяти. Да? А такі звичайні літаки, вони, якщо в них кут підйому буде занадто високий, їх воздушна повітряна швидкість буде зменшуватися, і наступає момент, коли літак просто... Немає той різниці в атмосферному тиску між верхньою площиною крила і нижньою, щоб підтримувати літак в повітрі. Він якби зупиняється в повітрі, да? І він вже, його нічого не тримає, щоб він якби, ну, стабільно в повітрі знаходився. І в цей момент цей літак починає падати, просто падати на землю. Якщо якісь досвідчені літаки і вдала конструкція літака, то вони ще можуть набрати якусь швидкість під час падіння і вивести з цього падіння цей літак, тобто повернути його в стабільний польот. Якщо ж літак не вдалий, або льотчики, пілоти не мають достатньо досвіду, цей літак і хто на борту цього літака, як правило, приречені. Цей момент, коли літак зупиняється, називається стал. Тобто зупиняється процес корисний. Так от, такий стал може бути в уряді. Коли він може бути в уряді? Він може бути в уряді, коли президент якби дає ініціативи, якісь групи в парламенті дають ініціативи, мається на увазі законодавчі ініціативи. Так це все працює, да? Ви знаєте, парламент, законопроект, треба розглянути, треба в комітети відправити, там начебто спеціалісти це все продивляться, дадуть свої рекомендації, фінальні поправки, і потім воно йде на ознайомлення представниками народу, які в себе сконцентрували владу, яку їм дав народ, і вони вирішують своїм голосуванням, так чи ні. Зрозуміло, да? Поясняю. Так от, якщо не буде створено так званої правлячої коаліції, то буде лебідь, рак та щука. І всі будуть, аби одне одному, як би то сказати, насолити, да? Жодний законопроект може тупо не пройти. Чому? Тому що люди, деякі групи, деякі лобістські групи, деякі партійні групи, вони можуть думати не про те,
що на користь країні, а про те, що ах, ви нам не дали той закон прийняти, то ми вам не дамо прийняти цей. Розумієте? Ці всі процеси, так звана політична наука, яку викладають в західних вишах, там у вас щось там викладають, звісно, все це вивчається, розуміється, і тому була створена ідея так званої правлячої коаліції, яка дозволить, щоб цей літак роботи уряду будь-якої країни не зупинявся і не падав піке. Тому що, що буде відбуватися, якщо закони ніякі не будуть прийматися, тоді наступає момент, коли треба робити дострокові перевибори. І країна перетвориться просто в країну, в якій кожні півроку всіх переобирають, і жодний закон не проходить, і це не є на користь розвитку країни. Зрозуміло? Тому існує правляча коаліція. Но при цьому є один принцип, дуже важливий. Коли правляча коаліція розвалюється, момент розвалу, це означає, що політичні протиріччя занадто великі. І це означає, як правило, вони занадто великі. Чому? Тому що уряд не справився своєю роботою, як правило. І в цей момент треба робити позачергові вибори в парламент країни. Так кажуть демократичні засади. Що сталося в Україні, я думаю, ви знаєте. Побігали, домовились з Ляшком. До речі, Ляшко був дуже-дуже потужний гравець в цей момент, бо саме рішення Ляшка розвалило коаліцію. Хто цього не знає. Радикальна партія, коли заявила про вихід з коаліції, в цей момент, коли вони заявили, що вони офіційно вийшли з коаліції, в цей момент правляча коаліція перестала існувати. Голосів БПП, Народного фронту та хто там, Батьківщина, здається, було недостатньо. В цей момент що сталося? Тут сталося також в українському так званому форматі конфлікт приватних та державних інтересів. В державних інтересах було виконати те, що прописано в Конституції, те, що взято від світових демократій, і оголосити дострокові перевибори в парламент України. Це треба було зробити, це закон прямо про це каже, і це для того і придумана коаліція, для того придумана процедура у випадку її розвалу. Замість цього почались перемовини закулісні, замість цього почали з'являтися якісь маленькі партії, не партії, якась там, що там, я не пам'ятаю всі назви, ці всі волі народу, там, якийсь шлях в якесь світле комуністичне, чи яке майбутнє, ви розумієте? І почали тушки депутатів тусуватися, звісно, за великі гроші. Чому? Тому що, уявіть собі, люди, в яких зараз в руках влада, їм треба йти на перевибори. А пройшло вже півтора роки їх правління. І за ці півтора роки настрої населення вже змінилися. І можна тупо знову не потрапити. Ну, зрозуміло, що якась частина знову потрапить, але всім також було дуже добре зрозуміло, що, ну, як мінімум половина, якщо не казати дві третини, може не потрапити в парламент. І тим самим втратити можливість, ну, наприклад, тупо заробляти. Бо там є справжні заробітчани, які зайшли в списках партії і отримують конвертики за те, що вони проголосують так, як треба замовнику, який надає цей конвертик. Ви розумієте, як вони в той момент злякалися і почалися всі ці тусовки, перемовини, і вони отаким чином, як то кажуть, через коліно, порушуючи демократичні засади, які придумані були англосаксами, і розповсюджені по всьому світу, порушуючи Конституцію України, вони об'явили, що коаліція все нормально, коаліція існує, і по сьогодні представники БПП або Народного фронту, або там будь-якої ще тих, хто договорився, вони по сьогодні кажуть, що вона є. Насправді її давно немає, вже декілька років її немає, і всі рішення, всі закони, яка прийняла Верховна Рада України, повинні вважатися недійсними. Це, я повторюю, докаже будь-який там першокурсник, другокурсник, да, American Law School, тобто американської юридичної школи. Ну, брехня і підтасовка фактів в Україні – це стандартне явище, на жаль, поки що. І тому
за колесали тих, хто здатні ще якось міркувати, а ті, хто взагалі в такі деталі не входить і не розуміється в цьому, а таких абсолютно більшість населення України, то там все зрозуміло. І що мені подобається, зараз представники штабу Зеленського підняли це питання. Я не знаю, може я пропустив якісь новини, бо показували по громадському також якусь світлину з Верховної Ради України. Може це питання навіть підняли в Верховній Раді України. Це була одна з найвеличезніших фальсифікацій. Сама справжня. Це не красиві слова, я не зараз себе не корчу якогось зрадофіла. Я хочу, щоб ви просто розуміли в юридичній площині, що це таке було насправді. Це була сама справжня злочинна таємна змова вищих державних посадовців, лідерів партійних фракцій Верховної Ради України з метою не втратити свої депутатські мандати, не втратити свій вплив, не втратити свої корупційні схеми, які на той момент, через півтора року після Майдану, чи два роки після Майдану, а півтора року після виборів Верховну Раду, вже були розбудовані. Ось що сталося насправді. І мене дуже тішить той факт, що те, що я казав, вже два роки я про це кажу, якщо я не помиляюсь, що сьогодні це питання в українському суспільстві нарешті озвучую не тільки я. Нарешті там піднялися якісь серйозні питання, і представник БПП на громадському, якщо ви подивитесь вже запису, цей марафон, він щось там белькотів, а хто взагалі має право це оголошувати. Почалися ці чіплятися за параграфи, да, за крапки, за коми, хто там як повинен, що. Тут цими дрібничками вже ви нікому мізки не запудрите. Бо люди розуміють, що ви, як то кажуть, живете в злочині. Да? У вас шлюб з Україною не зареєстрований за останні 2,5 роки, який ви, більшість з вас, займалася протизаконною діяльністю. Коли ви протаскували щось через коліно, коли ви кнопкодавили, шановні нешановні представники БПП та Народного фронту та інші деякі, коли ви займалися порушенням закону, вважаючи, може, що закон вам не писаний, а закон писаний пересічному громадянину України. Добре, це питання я вам покрив, розкрив, пояснив. Сподіваюсь, ви зробите для себе свої власні висновки, вивчите більше матеріалу, ніж ті абсолютно загальні сентенції, які я вам надав з цього приводу. Хочу перейти до наступного питання. Наступне питання, я хочу зробити прогноз поведінки людей, які нещадно експлуатували і зловживали владою за останні 5 років. Який мій прогноз? Мій прогноз, що ви зараз побачите абсолютно нове явище, яке ви до цього не бачили. Я впевнений в тому, що більшість цих людей зараз стане на словах якимись страшними прихильниками змін та реформ. Вони будуть всі зараз розказувати, як їм хтось не давав ці 5 років їх робити. Звісно, що все зіллють конкретно на Петра Олексійовича Порошенка. І я не хочу звучати як порохобот зараз, але мені його навіть трошки шкода, бо він буде так званим козлом відпущення у цих людей. Зараз все зіллють на Порошенка. Зараз всі ці, пояснюю, Аввакови, Пашинські, Геращенко, Весільчак У, Геращенко, Ірина, яка кинулась там на коліна і не знала, як там цілувати цю сраку, чи народну, чи президентську, чи що, той цирк, що був під час дебатів, що багато камер не показало, я запустив це на своїй сторінці, щоб ви могли насолоджуватися цим совком. Совком репаним. Інші, багато їх. Ця, як і людина, яку треба показувати лікарям, Чорновол Тетяна, да? Вони всі зараз будуть так за зміни і за реформи, що ви собі не уявляєте. Вони всі зараз будуть розказувати про те, що їм Порошенко не давав це зробити. Вони зараз почнуть
штампувати, як на конвеєрі, нові законопроекти на випередки. Зверніть увагу, шановні, ви побачите. Вони на випередки зараз почнуть пропонувати на голосування абсолютно якісь перспективні навіть і прогресивні законопроекти. На випередки вони будуть демонструвати, як же насправді вони були за зміни. Як же, щоб ви зрозуміли, що без них ви не зможете ще 5 років. Ну, згідно Конституції України, яка чомусь, на жаль, люди не дуже досвідчені і складали, і дозволили бути парламентарем аж 5 років. Американці своїм парламентарям не довіряють більше 2 років. Вони вважають, що потім у людини з'являються можливості зловживати своїм становищем. Ну, українці, я розумію, кристально чесні люди, особливо їх політики, тому 5 років нема проблем. Зараз ви побачите це явище. Ви знаєте, я дуже-дуже рідко помиляюсь в своїх прогнозах. Дуже рідко, ну, там, весілля, і прогнози, коли дитина народиться, і все, я якби за окрему плату, ви знаєте, це в мене сайд-джаб, да? Додаткова моя робота, ну, гадалкою я працюю, ви розумієте, не під час цих етерів, а на більш персональному рівні. Розумієте? Зараз буде саме це. Зараз Аваков стане самим кращим поліцейським світу. Вони позабувають, як вони використовували для боротьби зі своїми політичними супротивниками миротворець. Я навіть не здивуюсь, якщо сайт миротворець буде закрито. Або головного редактора, колишнього мешканця Луганська, сайту миротворець, з нього зроблять також козла відпущення, як з Порошенка, і заявлять, що він зловживав своїм положенням, да, і розправлявся з тими, а вони тут не при чому. Все, що завгодно ці люди будуть робити, аби мати можливість продовжувати свою діяльність. Тому я пропоную вам дуже сильно про це, ну, пильнувати. І я пропоную вам не мовчати, коли це відбувається. Причому не мовчати організовано і колективно. Бо колективні голоса є більш потужнішими, ніж індивідуальними. Звертайте увагу на кожного перевертня. Звертайте увагу на кожного цього утконоса, який вже губи склав трубочку, щоб цілувати наступну сраку. Звертайте увагу. Не давайте суспільству забути про їх злочини, про їх порушення, про їх зловживання. Не давайте. Постійно це піднімайте, не забувайте. Бо страусяча пам'ять, один з синдромів, одна з хвороб українського суспільства, на жаль, ви знаєте, до чого це доводить. Немає сроку давності злочина, який пов'язаний з зловживанням своїх владних повноважень. Це не можна забувати, це не можна прощати, не можна казати, ну добре, це минуле, давайте перегорнемо сторінку, нам треба єднатися, у нас світле майбутнє. Не буде світлого майбутнього, якщо гвалтівники, рецидивісти будуть ходити серед нас. Бо скільки вовка не корми, ви самі знаєте, що далі відбувається. Добре, тому наш розголос, наше звернення до нової команди, до нової адміністрації, нового президента, це все має велике значення. Багато українців не розуміють однієї простої речі, якою вчать кожного американця. Ви не можете раз на 5 років бути небайдужими і громадськи активними. Ви повинні їми залишатися всі ці 5 років. Багато людей вважає, що ну, ми свою роботу зробили, от ми проголосували, от ми надали шанс, а тепер пан Зеленський там, чи пан Порошенко, чи який там інший пан, будь ласка, на своїх плечах витягуйте нас з цього болота, дайте нам пенсії, дайте нам тарифи, дайте нам те, дайте нам все. Ні, друзі, так не буває. І це досить, до речі, не дуже гарне відношення до своїх обов'язків, до своєї країни і до своїх сімей, в які ви якби біжите займатися своїми справжніми якби щоденними справами, і думаєте, що все, ми їх обрали, тепер нехай вони тягнуть. Вони без вас не витягнуть. Корпус реакційний в Україні нараховує не менше 300 тисяч осіб. Як ви думаєте, пан Зеленський і
ну, наприклад, 15 його найближчих соратників, як вони повинні без вас впоратися з цим корпусом в 300 тисяч людей. Впливових людей, які деякі з них навіть не мають державної посади, але мають вплив, мають контакти, мають відношення з якимись державними посадовцями, насамперед, в правоохоронних органах, там, прокуратурі, судах, поліції, да, в СБУ. І мають матеріальні ресурси для того, щоб впливати, тобто підкупати ці органи, для того, щоб впливати на їх рішення. У Зеленського, да, 15, ну нехай 40 навіть його, з-під цих, як їх там, колег, да, команди ці, сили ресурсів не вистачить, не зважаючи навіть на великі повноваження. Далі. Повторював і повторюю. Давайте перейдемо тепер до частини третьої. Да? Тобто перша частина, ви зрозуміли, що таке коаліція, що там не так з коаліцією, і що це питання нарешті почали піднімати. Другу частину, ви зрозуміли, що не закінчується ваша відповідальність тим, що ви сходили і проголосували за кандидата, якого ви вважаєте, наприклад, більш прогресивним або більш перспективним. Ви повинні далі своїми діями, своєю участю нести відповідальність за ваш вибір. Частина третя. Тактика і стратегія. Можливо, цю частину мені треба було б все ж таки в якомусь, може, трошки закритому режимі, але в мене немає закритих якісь там перемовин з командою Зеленського. У мене немає якийсь там щось там якось в кулуарах чи ще щось. Тому я зараз озвучу, може, не конкретні технічні кроки, но загальну методологію того, щоб прийти до успіху. Я це декілька разів вже казав. Ну, зараз я можу це просто озвучити вже більш конкретніше. Пан Зеленський буде проходити процедуру інаугурації в травні, тобто ще цілий місяць є. За цей час пан Зеленський буде вивчати, як ходити по коридорам влади, як працює Державна служба охорони, де стоїть гелікоптер, де стоїть літак, які перші зустрічі треба буде зробити, який є дипломатичний протокол. Його навчать, кому потискати руку, кому не потискати руку. Все-все цьому його зараз будуть вчити і вводити курс справи. Пан Порошенко, йому нічого не залишається, лише як відбути свій строк, так сказати, да, і передати справу пану Зеленському. Перше, що повинен зробити пан Зеленський. В повноваження пана Зеленського входить висунення на посаду Генерального прокурора України та очільника Служби безпеки України. Буде великою помилкою вважати, ну, про Юру Луценка, думаю, тут не треба розказувати, да, но про особистість Василя Грицака я все ж таки хочу зупинитися. Я прошу не сприймати мої слова як слова заангажованої людини, побратимів котрої СБУ кинула в СІЗО. Ні, я зараз, знаєте, я можу контролювати і свої емоції, і свої якби погляди і казати абсолютно об'єктивно. Абсолютно об'єктивно пана Грицака треба знести з його посади. Чому? Тому що пан Грицак займався злочинами під підкриттям пана Порошенка, при цьому демонструючи абсолютну відданість своєму босу, який його на цю посаду порекомендував, використав свій адмінресурс, тобто свою власну партію, хоча він офіційно у нас пан Порошенко безпартійний, використав домовленості з іншими фракціями для того, щоб призначити, щоб Рада Верховна проголосувала і призначити пана Василя Грицака. При пану Василю Грицаку корупція Служби безпеки України, дисфункційність Служби безпеки України, радянська показуха начебто діяльності активної Служби безпеки України, яка завжди працює лише на шкоду, а не на користь, вони розквіли за останні 4 роки правління, очолювання цієї організації паном Грицаком. Все це розквіло, все це ще більше знизило ефективність і, якщо можна так сказати, боєздатність Служби безпеки України. Пана Грицака треба звідтіля прибирати. Про Юру Луценка
Я не думаю, що я повинен зараз тут використовувати якісь кілобайти пам'яті комп'ютерної, да, і час етеру для того, щоб пояснювати, що це ганьбисько України теж звідти треба прибрати. Яким чином пан Зеленський повинен це робити? Він повинен подати своїх кандидатів на ці посади, які конкретно він контролює і за які він відповідає, і які входять в зону юрисдикції, ну, через годину після інавгурації. Добре, я так скажу. Тобто, as soon as possible, як накомога швидше, він повинен це зробити. Зрозуміло, що склад Верховної Ради залишається старим. І ми знаємо, з кого він складається. Там фактично знаходиться приблизно 45 адекватних людей. Дуже маленький відсоток є адекватних людей в БПП, Народному фронті. Хтось там є трошки в Батьківщині, трошки є в Радикальній партії і в якийсь там ще позафракційних чи що там ще. Є адекватні люди, їх досить мало. Абсолютно більшість голосів належить політичним повіям. Абсолютна більшість голосів, які зараз вони розгублені, але в них все одно є керівники їх фракцій, які їм кажуть, як їм голосувати. Тому зрозуміло, що всі будуть очікувати від пана Зеленського якийсь договорняків, якийсь там перемовин, будуть диктувати йому умови. Пану Зеленському в цей момент треба взяти на озброєння авторитарні методи Михаїла Саакашвілі, який він використовував в Грузії. За що зараз та демократична дитина, яку народив Саакашвілі, повинна розглядати будь-які позови в суд. Ви пана Хілько, чи як його пам'ятаєте, там, до речі, нічого нема неправильно. Він має право, якщо він вважає, що існує порушення закону, звертатися в суд, і суд повинен це розглянути і повинен винести своє рішення. Пан Саакашвілі, розуміючи, що час працює проти нього, після моменту, коли народ Грузії вірвався в парламент, і щури просто розбіглися, які сфальсифікували результати виборів. Народ увірвався в грузинський парламент, хто не знає. І щури розбіглися. І Центральна виборча комісія Грузії оголосила абсолютно протилежні результати виборів. Тому що, ну, була спроба від старої партії, ще від Шеварднадзе, сфальсифікувати це. Пан Саакашвілі прекрасно розумів, що час працює проти нього. І якщо він почне плутатися в параграфах закону, намагаючись дотриматися його від крапки до крапки, сили реакції наберуть силу, оговтаються і нічого не вийде. Тому пан Саакашвілі з командою молодих спеціалістів, я думаю, ви можете спитати про це у самого Михаїла, ви можете спитати це у Девіда Саакварелідзе, я думаю, я там не був, я з ними це не робив, але я впевнений в тому, що вони підтвердять мої слова. Вони використовували деякий відсоток авторитарності, коли вони наводили порядок з цим пострадянським лайном, яке їм залишило в країні це керівництво. Нагадую, хто не знає, там була абсолютна ситуація гуманітарної катастрофи, опалення вже не давали більше року, води не було, люди, каналізація і водопровід не працювали, люди шукали цю воду, десь там ходили з цими бутилками. Люди десь по лісам, по горам шукали дрова, заготовлювали, щоб зиму пережити. Там був, як то кажуть, трендець в тій Грузії. І Саакашвілі перетворив цю невеличку, але все ж таки країну, да, своїм екобалансом на щось, що, ну, у нас тільки можуть виникати заздрощі. Наприклад, в тому, як працюють правоохоронні органи Грузії, або як працює система охорони здоров'я Грузії. Школи, і там дуже-дуже багато чого є, дуже позитивного, на яке нам треба рівнятися. Повторюю, Саакашвілі в деякі моменти вчиняв авторитарно. Деякі моменти Саакашвілі не виконував існуюче законодавство Грузії, а своїми надзвичайними указами президента переступав через нього для того, щоб прискорити цей процес, для того, щоб не втратити інерцію руху вперед
для того, щоб здолати реакцію. Пан Зеленський та його команда повинні взяти на озброєння саме такий алгоритм. Тільки ви почнете слухати так званих українських експертів, які почнуть вам розказувати, як мені розказували в 2014 році експерти самопомічі. Коли я дав їм справжній проєкт створення НАБУ, яке було створено за моїм проєктом, але повикидали там купу досить важливих моментів. Вони почали розказувати, що це неконституційно арештовувати людину за те, що її статки не відповідають її зарплаті за останніх, наприклад, 15 років. На що їм сказав? Що вибачте, але щось треба тут робити з цим. Або хрестик знімати, да, або труси натягувати, бо інакше ви нічого не доб'єтесь. Що і сталося? Потім вони вже і прийняли навіть закон, і навіть під тиском не Ташбаєва, а міжнародної спільноти, МВФ, да, Америки, для того, щоб людям, які статки котрих не відповідають тому, що вони могли заробити, навіть якщо вони не їдять і не сплять, да, цілодобово працюють, це ввели в ранг закону. Потім цей закон нещодавно було скасовано. Ви чули про це, да? Це питання навіть задавав під час дебатів Зеленський Порошенко. От. Зеленському треба прийняти на озброєння саме таке. Морально вони готові. Морально ці терпіли, які робили ті терпілами весь народ України, вони готові. Вони знають в душі, в серці. Кожен злочинець знає. Він може на обличчі виду не подавати, він може тримати марку. Ну він в серці знає, де і що він зробив не так. Вони готові до того, що з ними зараз авторитарно хтось розправиться. Вони готові до цього морально. Пан Зеленський та люди, які у вас відповідають за силові органи, будь ласка, не розочаровуйте ці покидьки. Вони ховалися, коли з'явився правий сектор. Коли була справжня перемога народу на Майдані. Вони всі поховалися по кущам. Жодного даїшника не можна було побачити, бо вони знали. Но їх розочарували. Люди, які повинні були нарешті зробити так, щоб покидьки заплатили за свої злочини, вони цього не зробили. І все знову реставрувалось, і знову підняли голову, і знову з'явилися. Будь ласка, в цей раз, бо це безкінечно повторюватися не буде. Зараз є шанс. І вони очікують від вас, вони, покидьки, злочинці, очікують покарання, бо морально вони вже на це готові. Не розочаруйте їх. Не розочаруйте. Деякий відсоток авторитарності. І не слухайте тих, хто почне вас заплутувати в букві закону. Ви ж пішли на один строк. Не бійтеся. Ідіть вперед. Яку зброю ви повинні використовувати проти Верховної Ради, яка реакційно до вас налаштована в своїй більшості, і яка буде намагатися, можливо, вчиняти спротив призначенню нових осіб на пост очільника Служби безпеки України і на найважливіший пост Генерального прокурора України? Зброя у вас одна. Або ви голосуєте, або я вас розпускаю. Таким чином ви зажмете їм геніталії саме так, як треба зажати, і саме там, де треба зажати. В них буде вибір, або вони цьомують гудбай свій депутатський мандат, або вони приймають рішення, яке запропонував новий, більш прогресивний президент України. Я думаю, що результат цього передбачений. Наступний крок, найважливіший крок стратегії пана Зеленського та його команди повинен бути призначення прем'єр-міністра України. Очільника виконавчого уряду України. Саме того уряду, який відповідає за тарифи. Який відповідає за рівень життя українців. Тому що пан Зеленський за рівень життя українців, як це не дивно деяким людям, які звикли, що повинен бути там Петро І чи Микола ІІ, він за це не відповідає. Пан Зеленський, гарант Конституції, відповідає за законність. Він відповідає за те, щоб не було беззаконня по відношенню до громадян України. Він
дивиться за цим. Також він тисне ручки міжнародним політикам і також він приймає рішення військове під час ведення бойових дій, агресії, наступу, відступу, що завгодно. Все інше – це уряд. І хто буде призначений прем'єр-міністром, це питання не те, що найважливіше, а це питання, яке я називаю «пан або пропав». Це питання таке важливе, що я навіть не знаю, як його можна зробити ще важливіше. Людям на думку приходять різні прізвища, різні люди. Я скажу так. Можливо, у пана Зеленського та його команди є кандидат на цю посаду, людина, про яку мені особисто, наприклад, невідомо та іншим. Все може бути. Але з того, про що ми знаємо, з того, що має якесь резюме, мені на розум приходить лише одна людина. Людина, яка любить Україну. Людина, яка доказала свою небайдужість. Людина, яка доказала свою непродажність. Людина могла бути царем стародавньої Грузії. Він міг би правити по сьогодні, бути в розкоші, в розкошному паласі. Но він на це не пішов. Це був іспит спокуси. Це був іспит на порядність. Такий же самий, як в свої часи проходили сенатор Маккейн або президент Трамп, коли йому запропонували бруд на Хіллари Клінтон, і він від цього відмовився. Чому зараз є абсолютно всі докази. Я не бачу іншої кандидатури, яка буде найбільш кориснішою в Україні, ніж Майкл Саакашвілі. З його енергією, з його авторитарністю, яка потрібна при роботі кабінету міністрів, з його баченням реформ, з його західною освітою і з його резюме успішних проєктів. Бо будь-яка інша людина, яку можна знайти, і нехай вона буде тричі розумна і тричі порядна, в неї буде бракувати самого головного – резюме конкретних досягнень. І я нагадую тим, хто зараз може згадати про те, що в Грузії проти Саакашвілі там якісь судові процеси чи якісь там розслідування. Я пояснив, в чому. Тому що Саакашвілі так переступав через деякі моменти існуючого закону на той момент. Бо міняти той закон було занадто довго. І він переступав через ці параграфи своїми executive orders, тобто своїми указами президента. І за це його зараз, тому що він створив демократичне середовище, він створив середовище, де суди працюють, де правоохоронні органи працюють. Звісно, що деякі реакційні елементи мають право на те, щоб бути вислуханими, подати в суд. І от як те, що сталося з паном Хілько, ви все побачили на власні очі, як це відбувається. Но це не означає, що якщо на людину хтось подав суд, що автоматично ця людина є поганою, злочинцем і взагалі недостойним нашої поваги. Я сподіваюся, що я дуже зрозуміло це все пояснюю. От. У пана Зеленського дуже мало часу. Всі експерти, і більш розумні, і менш розумні, сходяться на одній думці, і це про щось каже. Вони всі сходяться на думці того, що кредит довіри пану Зеленському, як шалено наданий зараз, так же швидко щезне, як тільки з'являться перші ознаки розочарування людей в їх сподіваннях. У пана Зеленського немає права на помилку. Я дуже сильно рекомендую пану Зеленському призначити на посаду прем'єр-міністра України, очільника діючого уряду, командира всіх міністрів, пана Міхаїла Саакашвілі. Це буде гарантувати сильніше крило. Це буде те, що хто був Ентоні для Цезаря. Не було б Ентоні, може не було б і Цезаря. Бо це був соратник, який розділяв
те ж саме бачення і був абсолютно вірний справі до кінця. Такі соратники, та ще з талантами полководці, ще треба пошукати. Тому я пропоную не придумувати Лісапета і не ризикувати тим кредитом довіри, який пан Зеленський отримав від народу України. Вже не кажучи про те, що база людей, які довіряють Саакашвілі, вона теж є чималенька, і це теж важливо мати підтримку цих людей. На мою думку, призначення пана Саакашвілі на посаду прем'єр-міністра одразу підвищить шанс на досягнення результату, конкретно на досягнення успіху. А від цього залежить дуже багато. Я не буду казати, хто повинен командувати СБУ. Я не буду казати, хто повинен бути генеральним прокурором. Є достойні особистості, як української національності, так і представники діаспори, теж української національності, так і люди, які їх можна назвати іноземцями, того ж навіть Девіда Саакашвілі. Нам саме головне – це принциповість і сучасність людини. Забувайте про так званих спеціалістів. Забувайте про так званих людей, які мають там цю юридичну освіту, бо ця юридична освіта нічого не варта в країнах сучасного, наприклад, римського права. Юрист з дипломом України, який потрапляє в ці країни, повинен перевчатися. Його диплом не визнається, не признається, йому не дозволяється приймати участь у судових процесах так, як він би міг це робити в Україні. Це каже про те, що якості цієї освіти на Заході не довіряють. Вона не відповідає сучасним стандартам. Тому я дуже прошу багатьох зрозуміти, що справа не в дипломі, а диплом – це лише додатковий фактор для консидерації кандидата. Так, добре, коли у людини є цей диплом, це каже про те, що вона хоча б знає, як проводити дебати в суді. Но це не є гарантією ефективності, чесності і честі. Звання судді, ваша честь, повинна стати не просто красивим сентенцією. Це повинні бути люди честі. Вони повинні охоронятися державою, як якась птиця там з цієї червоної книги Радянського Союзу, якщо ви пам'ятаєте. Ці люди повинні отримувати судді достойну, досить високу, розкішну зарплату. Бо саме так дуже круто фінансово стоять, хто цього не знає, судді в Сполучених Штатах Америки. І їх рішення може скасувати або щось з ним зробити лише інший суддя. Но більш ніхто. Не президент, не прокурор, не очільник СБУ, не очільник МВС. Такі люди є. І навіть в судовому корпусі. Є люди, які достойні носити звання «Ваша честь». Звісно, що за конкретні зловживання і конкретні заказухи всіх інших, як і ці всі випадки, вибачте, запрокотокольовані, записані, всі ці бумаги, документи судових рішень, це все можна чітко побачити. Плюс залучити процес, де, щоб залишитися суддєю, треба розказати про себе та своїх співробітників все, що ти знаєш. Це повинна бути обов'язкова умова, щоб людина пройшла через фільтр справжньої люстрації судової гілки влади. І там, використовуючи людські слабкості та людську природу та бажання залишитися на своїй посаді, ви почуєте стільки і прочитаєте, що ви собі навіть не уявляєте. Це дуже допоможе розібратися, хто є хто. Хто є вовк в овечій шкурі, а хто є чесна, порядна людина, або людина, яка допустила декілька порушень, але готова грати по правилам, яка кається за те, що вона зробила. Це дуже важливо. Last but not least, як кажуть американці. Останнє в цьому списку, але не саме останнє по значимості і по важливості. Посада міністра внутрішніх справ. Міністерство внутрішніх справ потребує докорінної реформації. Моделі роботи поліцейських сил країни, яка найбільш
чітко підходить для українських реалій, є не французька, і не німецька, і не британська, де британські поліцейські ходять без зброї, хто цього не знає, а саме американська. Американська поліція не має центрального командування. Чому? Тому що в Америці на відрізняння від Європи, чого багато-багато людей, які навіть ходили там в якісь коледжі, їздили на якісь курси там на захід, вони цього просто не знають. В Америці саме головний принцип – це не допустити концентрації влади однією особою або групою осіб. Саме тому тут влада найбільш розрібнена, ніж будь-які інші моделі, навіть саме процвітаючої успішної країни Європи. Поліція розрібнена за територіальною ознакою саме для того, щоб не було такої концентрації влади. Тому що якщо у всій поліції країни, а Україна, вибачте, це не Німеччина навіть, незважаючи на кількість населення, територіально, а територію треба контролювати і дивитися, щоб на неї відбувалося те, що написано в Конституції, територіальна Україна більше за Німеччину. Це дуже велика країна за європейськими масштабами. Тому вона потребує ефективних поліцейських сил. Ці поліцейські сили можуть бути самими ефективними в суспільстві, яке заявляє про свободу громадян з одного боку, а повна свобода громадян, хто не знає, це справжня анархія. Тобто кожен робить те, що йому хочеться чи подобається. Це вже якби, ну, ви поняли, кінець цієї шкали. І, тобто, свобода з однієї сторони і дотримання законів, за яким так всі скучили, як і всі хочуть, щоб було дотримання законів, щоб була законність, щоб це була правова держава, справжня, без цинізму, без брехні, без цитушок, без рейдерства, без всіх цих прес-конференцій СБУ і МВС, де вони брешуть своїм громадянам. Свобода і дотримання законності. Між ними повинен бути ідеальний баланс. Досягнути цього балансу – це є мистецтво. Це є мистецтво. Якимсь указом очільника поліції цього не досягнути? Ви все це побачили. Якоюсь реформою частковою, де з'являються нові автівки, да, нова форма, хтось там починає селфі робити, цього не досягнути. Для цього треба взяти досвід країни, яка в цьому досягла найкращих результатів. Найкращі результати існують тоді, коли поліція роздрібнена на окремі підрозділи, які підчиняються місцевим виборцям. Вони у підпорядкуванні місцевих виборців, тому що муніципального очільника поліції в місті або в районі міста та шерифа в сільській місцевості обирає громада. Кожних 2 роки перевибори. Не впорався? До побачення. І людина думає не про те, як Києву відрапортувати, відправити свій там підрозділ спецпризначення або прийняти 2 автобуси з тетушками. А людина думає, що якщо прибудуть якісь автобуси з тетушками і він їх прийме, про це хтось розкаже громаді і громада його не перебере. Принцип конституції, коли виборчі особи більше дивляться не на керівників держави, а на своїх виборців, почне працювати. Як він працює? Давайте я вам надам приклад. Джен Брювер, колишня губернатор штату Аризони. Коли прибув пан Обама на Air Force One, на літаку президентському, в наш аеропорт міста Фінікс, столиці Аризони, і вона по протоколу була зобов'язана його зустрічати, вона там була, біля трапу цього літака. Но коли пан Обама протягнув їй руку, вона цю руку не потиснула. Виявляєте собі, прилітає Порошенко, а губернатор, хто там, Філатов чи Москаль, йому натисне руку. Перед камерою, перед усіма. Чому вона це зробила? Тому що вона більш відповідальна перед своїми виборцями, ніж перед президентом Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло? Саме таке повинно бути в Україні. Саме тому ті принципи, ті методи, про котрі я кажу, їх треба
взяти на озброєння. Не будувати собі бар'єри і перешкоди на шляху до успіху. Брати готове. І команда Зеленського, я думаю, провела цю революцію в виборному процесі. Да? Продемонструвала Росії, тій же Росії, які все це бачили на екранах телебачення, безпрецедентний момент демократії на пострадянському просторі серед справжніх совковських, бо я не можу рахувати країни Балтії, що вони совковські. Да? Вони були просто під тимчасовою там 40-річною чи скільки окупацією. Но совковських республік колишніх Радянського Союзу Україна продемонструвала щось таке, чому росіяни з розумовим розвитком, інтелектуальним якимось, можуть тільки заздрити. Бо вони в розумі та в серці розуміють, що в них альтернативи ні, нема. Або це Путін президент, або це Путін прем'єр-міністр. В них керує державою або комуніст, або офіцер КДБ. В них немає. А у нас в Україні може бути все, що завгодно. І в цьому вони можуть тільки заздрити. Цей рух вперед треба не зупиняти. Нам треба продовжувати йти саме в цьому напрямку. І команда Зеленського взяла багато винаходів, які люди по всьому світу попридумали. Щось придумали українські айтішники, які, до речі, є одними з самих крутих у світі. Українські айтішники є самими, може, вже крутими у світі, бо 15 років це були айтішники з Індії. Ну, на сьогоднішній день я впевнений, що українці повністю висунули їх з цього ринку. Ну, не повністю, але ви розумієте, мається на увазі number one, положення лідерів. Мати найкращих айтішників в Україні і мати такі всрані ці бюлетні. Ви подивіться на зображення цього бюлетня, як його там розривали під лінієчку школярську, да? І цю мокру печатку радянську на неї ліпили. Ви розумієте, це дисонанс. Це люди, молодь, талановиті люди вже на 50 років вперед пішли. І кампанія Зеленського це продемонструвала. Що можна грати в пінг-понг, можна не напружуватися, можна з посмішкою жити, можна посміхатися незнайомій особі. І ти знаєш, від цього гірше не буде, а тільки краще. Ці люди, чому вони перемогли? Вони взяли те, що придумали люди до них, і просто грамотно це застосували. І всі ці більшовицькі, партократичні портянки кризових чобіт до цього були не готові. Вони виглядають як динозаври. Вони виглядають, як вони з якоїсь страшної минулої епохи. І багато українців серцем це відчувають. Від мала до велика. Від молоді до навіть людей у віці. Вони бачать, що це щось позавчорашнє. Воно їм більш не треба. І сьогодні результати голосування, я впевнений в цьому, це продемонструю. Мені єдине, що цікаво, який буде розрив. Я впевнений в тому, що він буде досить великий. МВС. Це робить прем'єр-міністр. Якщо прем'єр-міністром буде така людина, як Міхаїл Саакашвілі, ви розумієте, що така людина, яка багато разів збрехала, наприклад, коли сказала, що жодного беркуту в лавах поліції немає. Це брехня. За це люди відповідають своєю кар'єрою. Яка порушила закони України, коли не пішла відставку, як повинен був піти весь кабінет міністрів при відставці прем'єр-міністра Яценюка. Аваков був висуванцем Яценюка, він повинен був піти разом з Яценюком. Порушивши закони, порушивши демократичні принципи, він залишився. Людина, яка насильно депортує героїв України, навіть грузинської національності. Людина з мовчазного дозволу котрого ставлять на коліна в сніг ветеранів війни. Людина, за керівництвом МВС котрого, явище ганебніше, яке прийшло з Росії, цей метод незаконного досягнення своєї мети, при цьому роблячи вигляд, що поліція начебто зробила все, що могла, або вона тут не при чому,
це явище під назвою тетушки не зменшилося, не зникло, а використовувалось всі ці 5 років. За будь-який з цих так званих, якщо можна їх назвати, звинувачуваних пунктів, будь-який посадовець силових органів розвинутої держави вже цю позицію би не займав. Тому там достатньо багато причин, щоб пан Арсен Аваков більш ніколи не мав ніякої виконавчої влади, ніколи не займав будь-якої державної посади. Були плюси? Плюси були. Так, озброїв, порушивши законодавство України, ну, діюче законодавство України було досить незгарбне в той момент, з Геращенко, так, він озброїв деякі добровольчі формування в обхід законів України. Він це зробив. Ну, це була необхідність в той момент. Це позитив. Є ще деякий позитив. Щось запровадили, щось зробили. Но не може банка меду зробити якісною бочку лайна. Лайна треба позбавитися, бо достатньо маленької чайної ложки лайна, бочки меду, щоб вже цей мед не був якісним. Пан прем'єр-міністр, якого висуне, я сподіваюся, і його буде призначено, від нього буде залежати, хто буде міністром МВС. МВС треба реформувати. МВС треба реформувати за американською ознакою. І нарешті закінчити з ганебним явищем, яке називається Національна гвардія України. Це є ганебне явище. Тому що люди там служать проти своєї волі. Це перше. Тому що командири там вчать їх по радянським інструкціям. Це друге. Тому що цих людей вбивають, молодих людей, яким повертатися потім до своїх сімей, яким кохати дівчат, яким плодити майбутнє покоління і бути батьками, взірцями і вихователями, цих людей вчать, коли їм 18-19 років, коли в них ще світогляд не встановився, їх вчать бути жорстокими. Їх вчать ділити людей на касти чи сорти. Їх вчать бити людей по голові кийками. Їх вчать, що порушення законів України, якщо в тебе є посвідчення, це є окей. Це не є окей. Це ганебне явище, ламання психіки молодих людей і використовування їх для не тих функцій, якими вони повинні займатися, треба негайно прекратити. Національна гвардія України повинна відійти під командування Збройних сил України. Національна гвардія України повинна стати резервом народним швейцарського зразку або американського, де людина проходить службу для того, щоб він був в нормальній фізичній формі, для того, щоб його вишкіл не губився в щоденній якби житті та діяльності. Люди повинні проходити службу щорічно між 3 до 4 місяців. Так звані збори, ви чули про це, да? Ще при Радянському Союзі намагалися щось таке застосувати. Люди повинні мати свій власний всю екіпіровку, піхотинця, який нічим не відрізняється від піхотинця Збройних сил України. Та саме так застосовано в Сполучених Штатах Америки. Ці громадяни України повинні потрапляти на таку службу добровільно. Закон України повинен захищати їх робочі місця. Їх заборонено звільнювати, і держава повинна сплачувати їм зарплату, яка є аналогічною або хоча б приблизно схожою на ту зарплату, яку вони отримують на місці свого постійної роботи. Ці люди від 3 до 4 місяців служать в лавах Національної гвардії. Решту часу вони проводять на своєму головному робочому місці. Як показує досвід Сполучених Штатів Америки, такі люди ніколи не будуть знущатися фізично, бити, забивати і порушати закон, коли вони, наприклад, мають справу з якоюсь демонстрацією протесту. Вже не кажучи про те, що це повинна бути не їхня головна функція, вони можуть використовуватися лише як допоміжна сила. А їх головна задача – це навіть осторонь оборони країни, да, і підтримки Збройних сил країни. Їх головна задача – це допомога поліцейським силам, які повинні бути зменшені, для того, щоб вони не були ярмом на бюджеті країни,
Нам треба не кількість поліцейських, нам треба якість поліцейських. Національна гвардія повинна виконувати допоміжну функцію, особливо під час аварій, стихійних лих, десь може світло пропасти, да, і треба регулювати, допомагати поліції регулювати рух на дорогах та функційність і життєдіяльність суспільства. Для цього використовується Національна гвардія. Функції охорони міст ув'язнення повинні бути забрані у Національної гвардії. Національна гвардія не повинна бути охоронниками зон, таборів, в'язниць, СІЗО і будь-чого завгодно. Національна гвардія України не повинна транспортувати підозрюваних, затриманих в зал суда, охороняти їх в залі суда та транспортувати назад. Це не повинно бути їхньою функцією. В судах повинна працювати окрема служба, як це відбувається в Сполучених Штатах Америки. А для охорони ув'язнених, який суд визнав злочинцями, для охорони, я сподіваюся, каторжан, і я вірю в те, що каторжні роботи все ж таки будуть застосовані, для того, щоб деякі ув'язнені, насамперед, державні службовці не продовжували цинічно бути тягарем на шиї платників податків. Вони повинні відпрацьовувати свій власний хліб. Мало того, вони повинні хоч частково повертати щось державі, яку вони обікрали за час своєї діяльності і зловживання своїми службовими повноваженнями. Для охорони цього контингенту повинно бути створено абсолютно нову агенцію під назвою Департамент корекції. Там люди повинні пройти навчання в Сполучених Штатах Америки, і саме ці абсолютно окремі люди, спеціально присвячені цьому департамент, повинен займатися охороною, конвоюванням. В залі суда це взагалі окремі підрозділи, які є схожі дуже на функції поліції, але вони закріплені і в розпорядженні кожного окремого суда. Люди, які в змозі когось вивести з залу суда, заарештувати прямо в залі суда за погану поведінку. Так, як це відбувається під час судових засідань в Сполучених Штатах Америки. Як я вже сказав і продемонстрував, є величезна купа методів. Є дуже багато шляхів, якими треба йти. Час працює проти людей прогресу зараз. Час зараз працює на реакцію. Чим довше ми будемо топтатися на місці, чим довше ми будемо розглядати, чим довше ми будемо там оце перегортати сторінки, Боже, яку ж модель, як же нам це зробити, тим більше шансів ми дамо для реакції, щоб вона отримала справжній реванш, яким так всіх лякали, а це реванш корупційної гідри, першого союзника Путіна, першого союзника збройної агресії Росії. Треба убрати те, що вже продемонструвала і доказала, і команда Зеленського продемонструвала здібність взяти на озброєння найкращий алгоритм, швидко і ефективно його застосувати і отримати очікуваний результат. Я сподіваюся, що цей тренд буде продовжуватися. Я сподіваюся, що Зеленський та його команда не дасть себе забалакати, не дасть себе заколисати, не повірить жодному, хто буде перед ними зараз танцювати і витанцьовувати, не повірить жодному, хто скаже, це Порошенко не дозволяв нам бути такими гарними та пухнястими, а от тепер ми гарні і пухнясті. Будь ласка, дайте нам ділянку роботи, і ми зараз тут зробимо зміни на найкраще. Люди, які себе скомпрометували, не заслугують другого шансу. На другий шанс у команди Зеленського та самого Володимира Олександровича та української нації часу немає. Дозвольте мені закінчити цей етер безсмертним висловом. З самого великого по праву кондитера України Петра Олексійовича Порошенка. Зміни, які не відбуваються